Наша українська команда продовжує збирати нагороди на змаганнях у Дюссельдорфі. За перші два дні ігор нескорених Україна здобула 10 медалей. Нагадаю, змагання були започатковані принцем Гаррі у 2014 році і є частиною параолімпійського стилю, оскільки до них допускаються бійці та ветерани військовослужбовці. В яких дисциплінах беруть участь наші військові? І скільки золота та срібла маємо вже в українській скарбничці? Розпитаю в Олени Яновської, головної тренерки національної збірної команди на Invictus Games 2023. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Доброго ранку! Отже, ігри нескорених тривають. Розкажіть нам оці 10 медалей. Що це за медалі? Хто їх здобув? Отже, у перші два дні змагання відкривала у нас легка атлетика та пауерліфтинг. І тому медальний залік у нас розпочався безпосередньо з цих видів спорту. А саме завоювали у нас медалі у пауерліфтингу та у штовханні ядра, метанні диску та в бігових дисциплінах і в стрибках у довжину. Щоб більш дізнатися детально про те, хто завоював ці медалі, дуже прошу всіх заходити на сторіночку Invictus Games у Фейсбуці, тому що, щоб розуміти, які герої завойовують у нас медалі, треба почитати їх історії. Тому що це не просто олімпійські чи паралімпійські спортсмени. Для мене і для всієї України це значно більше. А сьогодні у нас день розпочався з веслування на концепті, і станом на зараз ми вже маємо 3 золоті медалі, які завоював Микола Заріцький, Назар Вознюк та Володимир Товкіс. І прямо зараз продовжується змагання. Я до вас включилась максимально оперативно, і зараз одразу біжу вже на локацію після включення, тому що дуже хочу вболівати. У нас вся команда зібралася зараз в залі для веслування, і у всіх сірший голос. Якщо ви чуєте, вчора ми всі кричали на стадіоні. Сьогодні з самого ранку ледь говоримо, п'ємо гарячий чай, щоб знову мати можливість покричати і попідтримувати. Які змагання ще попереду? Попереду у нас ще багато видів спорту. Сьогодні також стартує баскетбол на візках. Потім у нас буде плавання, у нас буде стрільба з луку, у нас буде волейбол сидячи, у нас буде велоспорт і стрільба з лука. Змагання усі закінчують наші спортсмени по стрільбі з луку. А як взагалі реагують на нашу команду? Реагують дуже амбіційно, дуже емоційно, тому що саме ігри Invictus – це не просто змагання, які як олімпійські, наприклад, чи будь-які інші, тому що на сьогоднішній день всі нації дуже підтримують Україну, а в даному випадку кожна нація підтримує абсолютно усі інші держави. Тобто ми не боліємо, наприклад, тільки за Україну, Італію, тільки за Італію. Ми всі підтримуємо і наших спортсменів, наших учасників і учасників інших країн. А у нас найбільше підтримки, тому що усі хочуть підтримати безпосередньо нашу націю в боротьбі за перемогу. А наші спортсмени вражають оцим дійсно виявленням нескореності, перевіреною на фронтах, я так розумію. Що є головною запорукою наших перемог? На сьогоднішній день це наша сила духу. Це в першу чергу сила духу наших воїнів, сила духу наших людей, усіх українців, і тих, які на передовій, і тих, які в тилу, і ті, які зі зброєю, і ті, які допомагають і намагаються захистити і поранених, і забезпечити передову, щоб цих поранених було менше. Нас дуже сильні духом люди, і я впевнена, що саме це буде запорукою нашої перемоги, тому що ми ніколи не здаємось. І Україна бере участь у змаганнях вже з 2017 року. Можете тезово окреслити, а як змінилися наші команди, наші спортсмени? Мабуть, основне те, що я можу виділити, то що через популяризацію ігор нескорених в Україні, і вона повинна відбуватися, популяризація з кожним роком все масштабніше, ми намагаємось залучити до ігор нескорених все більше тих людей, які раніше не займалися спортом. Тобто, що маю на увазі? У нас дуже багато поранених військовослужбовців на сьогоднішній день. Вони ніколи не займалися спортом чи фізичною культурою, але саме спорт – це є той інструмент, який допомагає їм після поранення повернути віру в себе. Тому сьогодні у нас в команді є дуже багато саме тих
ветеранів та військовослужбовців, які раніше не займалися взагалі спортом. А якщо говорити про 17-й рік, то там все-таки склад команди був більше з тих людей, які приблизно розуміли, в яких дисциплінах вони будуть приймати участь і мали попередньо вже якийсь досвід. А от ви, спостерігаючи, бачите, наскільки от швидше реабілітація вона проходить і ефективніше, якщо людина йде от в такі команди, у спорт, де є такі ж самі люди, які отримали травми, пережили ампутацію? Коли наші воїни потрапляють у, скажімо так, коло своїх, у дружню атмосферу своїх, взаємопідтримки, взаємоповаги. Коли вони розуміють, приїжджаючи в даному випадку на ігри Invicto за кордон, вони бачать величезну підтримку ветеранської ком'юніті усіх країн. І ця підтримка, це таке велике-велике коло, величезна ветеранська родина, вона дає кожному особисто набагато більше, скажімо так, сил зібратись, повірити заново в себе і рухатись вперед. Тому що кожен воїн, коли він знаходиться в такій великій ветеранській родині в атмосфері підтримки, він розуміє, що він не один. А кожній людині в житті дуже потрібно бути комусь потрібним. І в даному випадку це ось саме ця підтримка, про яку я говорю. Пані Олена, передайте нашим спортсменам, що коло своїх – це вся Україна. І ми за них не переживаємо, тому що ми впевнені, що вони переможуть. Тож, нових перемог нашій команді. І вам дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру. Це була Олена Яновська, головна тренерка національної збірної команди на Invictus Games 2023.